Урочистий четвер перед Великоднем українці прибирають. Час прибирати і у лаврі, кажуть активісти. А саме очистити заповідник від російської церкви. Наша особиста мета – це, скажімо так, нарешті, щоб Києво-Печерську лавру покинули УПЦ, РПЦ, ФСБ. Це структурний підрозділ Федеральної служби безпеки Московії. Києво-Печерська лавра має вже перейти в законне користування Православної церкви України. Тому сьогодні ми вирішили якби так не робити масову акцію для того, щоб це все пройшло якби в законному мирному шляху і не було тут ніяких провокацій. Та без провокацій не минулося. На манежі з'являється найактивніша захисниця Московського патріархату Вікторія Кохановська. Прийшла не сама, а з групою підтримки та мітлою. Розмова на підвищених тонах умить переростає у гарячу словесну перепалку між фанатами Московського патріархату та активістами, які відстоюють Православну церкву України. На мітлу й до Москви! На мітлу й до Москви! Крики та образи тривають за півгодини, обидві сторони конфлікту розгороняє поліція. Ми ПЦУшників ні за що в житті не визнаємо, бо в них склад у цієї мерзоти, яка ходить і звинувачує нас. Ми до ПЦУшників ні за що в житті не підемо, бо ми в єдиній святій соборній апостолі церкві. Церкві, яка канонічно залишається частиною російської. Це офіційний висновок релігієзнавчої експертизи Держслужби з етнополітики і свободи совісті. Тим часом паралельно з перепалкою попи правлять молебень. Десятки вірян Московського патріархату. Як завчений вірш, віряни твердять, УПЦ не російська церква, до країни-агресорки нібито не причетні ані Онуфрій, ані сумнозвісний Паша Мерседес, колишній намісник лаври, який нині на домашньому арешті. Його підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправданні російської агресії. Я приїхав на захист нашої лаври і взагалі нашої православної віри. Якщо люди притримуються іншої думки стосовно ПЦУ, то доведіть свою віру і свій патріотизм, ідіть воювати. Господь помоти вам розум. А ви ваш патріарх? Обезумівши. Що? Хто ваш патріарх? Онуфрій. Він Онуфрій, наш пастир православний. Ви розумієте? З російським паспортом, та з причетністю до Росії? Ви больні, ви розумієте? Ви больні люди. Буде біда, кінець світа буде, якщо монахи підуть звідси. А забиратися звідси ніхто не має наміру. Попри розірваний договір про оренду, колишні господарі у чорних рясах валізи не пакують. З журналістами спілкуються неохоче. На привітання «Слава Україні» відповідають «Слава Богу» або просто перехрещують знімальну групу. Героям слава не сказав жоден піп Московського патріархату. Господь хоч благословить і зробить так, як Господь хоче. Некоректно називати УПЦ МП. Коректно. Некоректно? Коректно. Хочу сказати, по-перше, по-друге, термін оренди не закінчився. Мінкульт розірвав в односторонньому порядку, захотів розірвати договір. Яким чином закінчився? Термін закінчується, на наше життя ще хватиться. Якщо одні відхрещуються від МП, то інші причетність УПЦ до Росії не приховують. У нас патріарха нема. У нас блаженніший митрополіт Онуфрій. Це ж ви самі повинні. А ви знаєте, що він причетний до Росії? Як вам? Зеленський теж причетний до Росії, так що фільми з нього про Харків. Всі причетні були, коли до Росії. Сам Онуфрій, предстоятель УПЦ МП, до своїх підопічних приєднався ближче до вечора під вигуки активістів. Ні Онуфрія, ні його підопічні
безпечних бути тут немає, вважає військовослужбовець Руслан. Чоловік перед поїздкою на фронт вирішив підтримати небайдужих українців. Є купа доказів, що це московська агентура. На звільнених територіях всі московські попи, вони співпрацюють з орками. Це колаборанти. Поки що епопея під Лаврою триває. Поліцейські розпочали розслідування через руйнування книжкового складу на території Києво-Печерської Лаври. Там комісія Мінкульту зафіксувала наслідки господарювання ОПЦ МП. Горе сміття, вибиті двері та знищені стіни. Марта Шикула, Юрій Пугач, Микола Догай та Сергій Клименко. 5 канал.